Кам'янець з кожним роком все яскравіше. Фасади старих будівель отримують нове обличчя за рахунок міського бюджету. Так би мовити, і для людей, і для міста. Цього року заплановано реконструкцію будинків за адресою Соборна 50 та 101. На ремонт останнього передбачено більше 4 мільйонів гривень. Проектом передбачається повна заміна покрівлі 100% на металочерепицю, утеплення фасаду що тої сторони, що цієї сторони мінераловатними плитами, цокольний етаж іде утеплення 5-мм струдірованим пінопластом. Жителям продемонстрували проекти реконструкції будинку. Люди майже зі всім згодні. Тим більше, все будуть робити за бюджетні кошти. Але спірне питання все ж знайшлось. Ті, хто має балкон, повинні заплатити по 8 тисяч гривень за їх демонтаж. Таких коштів не мають деякі жителі, переважно пенсіонери. Кажуть, з доходом у 1300 гривень зібрати 8 тисяч вони не в змозі. Я свої кіпи ставити не буду. Оце основна проблема, що всі не можуть. Хто працює, що потягне, пенсіонери. Є серед мешканців будинку і ті, хто підтримує оновлення фасаду і готовий заплатити кошти за демонтаж старого балкону, аби на його місці з'явився сучасніший. Площа, бачите, там і шум, і пиль, і все решта. Тому ми однозначно всі за те, щоб балкони застекло. Для початку ремонтних робіт міська рада має отримати згоду на них від усіх мешканців. Якщо ж навіть хтось один буде проти, реконструкцію не розпочнуть. Якщо ви соглашаєтесь на це, у нас вже тендерні процедури пройшли, вже проведені, у нас є переможець, ми готові хоч через неділю приступити до роботи. Якщо ж ви не приймаєте ці наші пропозиції, значить ці кошти переходять автоматом на слідуючий об'єкт. Скоріше всього, що буде Соборна 83. У нас на нього проєкт є, єдине остається перерахувати кошторис в цінах на цей рік і все. Коли вернемося до цього будинку, я не знаю. Чи отримає будинок нове обличчя цього року, наразі невідомо. Його доля виключно в руках мешканців. Своє остаточне рішення люди мають оголосити на зборах, які відбудуться найближчим часом. Мирослава Величко, Андрій Солейко. Новини телеканал Вінниччина.